Ще 16 інфікованих коронавірусом зафіксували медики на Миколаївщині. У 4 районах області поки не буде префектів. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Станом на 31 липня на Миколаївщині зафіксовано 16 нових випадків захворювання на COVID-19. Дві людини перебувають на штучній вентиляції легень. Протягом доби одужало 5 людей. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Одна особа наступалася в Радівці, чоловік 42 років та 15 осіб у місті Миколаєві. З них 5 чоловіків, найменшому з яких 26, найстаршому 63, та 10 жінок, найменші з яких 26, найстарші 67. Три особи з тих, що захворіли, на сьогодні знаходяться на лікуванні в закладах охорони здоров'я. Всі ці люди з міста Миколаєва. Також найбільшою кількістю хворих осіб у нас вирізняється місто Южноукраїнськ, це 147, та Доманівський район, це 78 осіб. Нових летальних випадків на сьогодні не зареєстровано, так і залишається 14 осіб. Одужало 5 осіб, це 3 жінки з Радівки, 31, 58 та 45 років, та чоловік 78 і жінка 69 років з міста Первомайськ. Обстежень методом ПЛР на сьогодні проведено 142. З 1 серпня в Україні набувають чинності нові правила дотримання карантину. Обмеження залежать від кольору зони, в якій перебуває регіон. За словами головного державного санітарного лікаря Миколаївської області Володимира Клочка, регіон у зеленій зоні. Всього Міністерством охорони здоров'я визначено 4 зони – зелена, жовта, помаранчева та червона. Перелік критеріїв, які відповідають кожній з зон, визначено у постанові Кабінету міністрів номер 641 від 22 липня 2020 року. Це і показник захворюваності за 7 днів на 100 тисяч, завантаженість ліжок у закладах охорони здоров'я, і середня кількість тестувань на 100 тисяч населення, і коефіцієнт виявлення випадків інфікування. І я ще раз повторюю, на сьогоднішній день, згідно з тим, з цією постановою Кабінету міністрів, наш регіон підпадає під зелену зону. І ніяких певних обмежень нових нічого не буде. Навпаки, буде певні дозволення. Навіть якщо ви прочитаєте сьогоднішнє рішення комісії ТБНС, в тому числі те, що всіх турбувало, і робота кафе і ресторанів, які заявили себе в нічний час. Саме м'які такі обмеження, вони будуть стосуватися зеленої зони. Що саме в зеленій зоні? В зеленій зоні це обов'язкове користування всіма правилами, які встановлені в країні. Це маска, дистанція, антисептик. Окрім того, ми щодо масових, будь-яких масових заходів, які проходять, не повинна перевищувати одна людина на 5 квадратних метрів. Також обмеження щодо відвідування кінотеатрів або театрів, тобто зали, повинні заповнитися не більше, ніж на 50%. Також те, що стосується пересування транспортом, громадським транспортом, воно може відбуватися тільки в кількості місць, які визначені в технічних характеристиках того чи іншого транспортного засобу. Після 25 жовтня у Миколаївській області буде сформовано 4 райони, але поки без префектів. У кожному районі збережуться глави адміністрацій. Відповідно, їх буде 4. Про це під час брифінгу розповів міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов. За чинною конституцією в нас немає префектів. У нас є голови обласних державних адміністрацій, голови районних державних адміністрацій, кількість яких дійсно змінюється. І після відповідних змін до Конституції, а також прийняття відповідного закону про префектів в тій конфігурації, в котрій він буде прийнятий, можна говорити чи розпочинати мову про статус, а також функції префектів. Зараз, в цьому році, ми живемо в рамках чинної Конституції. Це дуже важливо, щоб ми всі розуміли. Мови про префектів в цьому році не йде.
Даємо роз'яснення, хто такий префект. Префект – людина, яка аналізує всі акти, які приймаються органами місцевого самоврядування. Префекти відбираються за результатами відкритого конкурсу. Одночасно формується кадровий резерв префектів. Префекти призначаються і звільняються президентом за поданням уряду. Така сама процедура зараз для голів райдержадміністрацій. Префекти відповідальні перед президентом, підзвітні та підконтрольні уряду щорічно звітують перед ними. Префекти формують свої офіси, фактично замість адміністрації. Працюють в області, в районах не більше 3 років. Нагадаємо, 17 липня Верховна Рада України підтримала постанову Кабміну про адміністративну реформу. Відповідно до неї, кількість районів в Україні скорочується втричі – з 490 до 138. В Миколаївській області з 19 районів залишиться 4 – Миколаївський, Вознесенський, Первомайський та Баштанський. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Заводському районному суді подовжили запобіжний захід цілодобовий домашній арешт на 60 діб, звинувачений у вчиненні ДТП із загиблою Ользі Ладизі. Про цей термін клопотав прокурор Володимир Кузнєцов. Його підтримали всі учасники процесу. У зв'язку з тим, що строк запобіжного заходу закінчується 2 серпня поточного року, вважаю за необхідне його продовжити строком на 60 діб. У зв'язку з чим прошу клопотання задовольнити та продовжити строк запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту, встановлений попередньою ухвалою судді даного районного суду, та продовжити строк на 60 діб. Ухвалив клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу задовольнити продовжити обвинувачення Ладизі Ольги Ігорівні 19.08.95 року народження, запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту сроком 60 діб до 28.09.20 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду, протягом 7 днів з неї оголошено. Повний текст ухвали буде оголошено о 8 годині 3.08.20 року. Правоохоронці оголосили про підозру 6 жителькам Миколаєва. Їм інкримінують організацію онлайн-порностудій. Дівчата працювали з іноземними клієнтами. Слідчими слідчого управління спільно з процесуальними керівниками обласної прокуратури 6 місцевим мешканкам було повідомлено про підозру за частиною 3 статті 301, а також за частиною 2 статті 302, а саме за організацію діяльності онлайн-порностудії з виготовлення та розповсюдження порнографічної продукції. Щомісячний дохід вказаної групи складав у понад 2,5 мільйона гривень. Санкції статей передбачено покарання, яке їм інкримінують, до 7 років позбавлення. Нагадаємо, 11 червня під час спецоперації поліцейські викрили діяльність 3 порностудій, що знаходилися в орендованих приміщеннях та були обладнані освітлювальними приладами, веб-камерами, комп'ютерами та меблями. Відбирали дівчат та контролювали роботу студії 4 адміністраторів. Працівниць знаходили через сайти пошуку роботи. Після співбесіди їм пропонували роботу менеджерів, системних адміністраторів тощо. Пізніше, нібито через зайнятість вакансії, пропонували роботу перекладача або моделі. Прибуток міг становити від 500 до 2000 євро. Позмінно в студіях працювали більше 70 дівчат. У першій футбольній лізі України триває боротьба за збереження місця у 2-му за статусом дивізіоні на наступний сезон. У 28-му турі Миколаїв на виїзді гратиме проти агробізнесу з Волочиська Хмельницької області. Матч першого кола між цими суперниками відбувся 12 жовтня минулого року у Миколаєві. Тоді голами відзначилися гравці агробізнесу Ігор Курило та Роман Дідик, а господарі у підсумку програли зустріч 0-2. Після карантину команди зіграли по 8 матчів. Миколаїв під керівництвом нового тренера Іллі Близнюка здобув 3 перемоги, двічі зіграв у нічию і зазнав 3 поразок. Корабели мають у своєму активі 29 очок та посідають 11-ту позицію. Агробізнес у 8-му матчовому відрізку переміг 5 разів, двічі програв та один раз зіграв в нічию. Команда Олександра Чижевського зараз перебуває на 3-й позиції з 53 очками і претендує на вихід до прем'єр-ліги. Гра відбудеться 3 серпня в спорткомплексі «Поділля» у Хмельницькому без глядачів та представників засобів масової інформації. Початок о 18-й годині.
На цьому я завершу випуск. Наш наступний ефір о 19:00. До зустрічі!